Ну, безумовно, справа, ви пам'ятаєте, стосується звинувачення в геноциді, які Російська Федерація використала як маніпуляцію, спекуляцію і виправдання свого повномасштабного вторгнення в Україну тоді у лютому 2022 року. Ця справа, як ви знаєте, вже має наказ про тимчасові заходи. І так до цієї справи долучилися більше 30 країн за допомогою механізму Interventions. І зараз, от 5 червня, якраз коли ми вже перебували в Газі, готувалися до усних слухань, по суті, по іншій справі, був виданий наказ Міжнародного суду про те, що Intervention з 32 держав прийняті, що вони прийнятні і що, зрештою, вони будуть частиною цієї справи. Це означає, що це, по суті, стає справа Україна і цивілізований світ проти Російської Федерації, бо дійсно на підтримку України визнано прийнятними 32 Intervention. Це говорить про те, що зрештою, будуть і слухання, призначені судом, так, де і Україна, і держави, які зробили відповідні інтервенції, зможуть представити свою позицію по цій справі. Тож, так, це теж дуже важливий сигнал підтримки України.